Сьогодні о 13:15 на пункту зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу за адресою вулиця Гагаріна, 75. До місця пожежі було направлено підрозділ 3-го ДПРЗ. По прибуттю було встановлено, що спостерігається горіння на кровлі площею 40 квадратних метрів. Було подано два ствола Б. О 14:05 пожежа локалізована. У 14:54 пожежу було ліквідовано. Було залучено 3 одиниці техніки та 14 чоловік особового складу. Причини та збитки встановлюються.